14 грудня 2019 року у парафіяльній спільноті храму Святої Теклі відбулася велична подія для малечі. Це свято об'єднує як дітей, молодь, так і старших. Об'єднує сім'ї, об'єднує увесь наш народ. В цьому році, готуючись до свята Миколая, ми вирішували, в якому форматі його провести. Для цього задіяли старшу молодь нашої катехетичної школи, яка, зібравшись спільно разом на чолі з нашим катехитом Іваном Вихором, висунули ідею провести свято Миколая у двох локаціях. Це є хатинка Миколая і ігри для дітей катехетичної школи. Цього року до організації заходів підійшли досить креативно. Найбільше, що цікавило діток, то це відвідати хатинку Святого Миколая, де кожному було вручено солодкий подарунок. Там на місці ми запитали у Миколая, чого сьогодні він хотів би отримати від дітей. На нашій парафії це, мабуть, такий великий, де є різні ігри, також хатинка Святого Миколая, це, мабуть, перший такий захід. Ну, я думаю, це дуже круто буде, дітям дуже сподобається. Також я би дуже хотів, щоб діти наші завжди приносили якісь хороші оцінки зі школи, величемні. Ну, я надіюсь на таке, що вони будуть слухатися в майбутньому своїх батьків, щоб вони кожного року приходили Миколай. Хочу наголосити, що хатинка Миколая, вона є вперше у нашому місті Броди, і тому долучитися до цього свята, привезти дітей можуть усі бажаючі з нашого міста і з району до цієї хатинки, де можуть зустрітися зі Святим Миколаєм, зробити з ним фотографії, і рівно ж він може дати ці дарунки, які би ми хотіли дати своїм дітям. Окрім подарунків від Миколая, діти мали змогу і сфотографуватися на пам'ять. Саме для цього катехити з молоддю парафії створили хатинку чудотворця і облаштували там справжні новорічні декорації. На другій локації, де втілили ідею квест для Святого Миколая, розмістилися ігрові зони. Діти можуть вибирати собі будь-яку базу і на цій базі бавитися в ту чи іншу гру. Серед таких ігор, які ми сьогодні пропонуємо для дітей, є насамперед таке кальчето або футбол, настільний футбол, який є дуже популярним в Італії, і ми мусили його вже сюди нам прикупити. Також є база для малювання, тобто є така дошка спеціальна для малювання. Також ми маємо базу з твістером, з джангою, і також маємо ще кілька баз дартсом і з іншими настільними іграми. Також ми поспілкувалися із аніматорами, які подбали про те, аби дітям, які відвідали цей захід, принести радість, оскільки це є першочерговою метою цих двох проєктів – хатинки Миколая і квесту для Миколая. Насправді дуже класно. Діти такі життєрадісні, настільки веселі, всі прийшли сюди отримати подарунки і отримати задоволення, і мені тільки в радість їм допомогти. І зараз, коли я бачу щасливі обличчя дітей, я справді розумію, що це не марно. Це важливо для розвитку дітей, щоб вони більше до церкви присувалися, щоб вони розвивалися в тому християнському духовному середовищі. Хтось любить малювати, хтось грає футбол, а хтось по-різному. Хатинка Святого Миколая ще продовжить свою роботу у середу 18 грудня з 11 до 14, а потім з 17 години до 20 вечора. Скільки років ходила, такого не було. Дійсно, діти такі вражені. Тому запитати, ну перший рік, раз так. То хіба дитину запитати? Так, дуже гарно, хочу сказати, що знаєте. Досконалюватися, звичайно, що для дітей було би в радість, як будуть якісь новини, а вони вже є. А щодо значення Святого Миколая, це ми чуємо в церкві, і дітки наші так, ті маленькі, теж чують, то це доповнення і взагалі надзвичайно велике духовне збагачення отримають сьогодні від цього свята. Тому також ми дуже радо всіх запрошуємо, хто би хотів долучитися до нашої катехетичної школи, ми є завжди відкритими, впродовж року можна здійснити запис, і ваша дитина може її відвідувати по суботах.